Доброго здоров'я, мої любі, шановні глядачі! На дворі зима, і якою б вона видалась, чи то сніжком і морозом, або дощиком, а так хочеться і Новий рік зустрічати з снігом, і взагалі зимовий період пройти достойно, з морозами. Адже саме морози вбивають усі віруси. Вірусні захворювання менше бувають, рідше випадають, коли йде сніг і мороз. Коли падає сніг, він фільтрує повітря, очищає не лише повітря, а й людський організм. І на душі якось стає, знаєте, здорово, адже пробіг по морозу і відчуваєш в тонусі. Не дарма нам заздрить, багато дуже народів, багато дуже таких материків, де не буває зими, кажуть вам, приємно, у вас 4 пори року. І дійсно, дуже гарно. Якщо до столу подають завжди одну і ту ж страву, то вона якось трошки приїдається, вона набридає. А от коли подає господиня, все те розмаїття страв, яке зуміла приготувати, і не лише в буденний день, а на свято. І ось на зиму випало багато свят, починаючи від зустрічі першого нового року, молодого, і закінчуючи вже після 21 числа, іде у нас Новий рік, потім іде Святвечір, кажуть, Сочельник, або цей вечір, кажуть, що на кутю. Тобто в цей вечір збирається вся родина до столу, і з віддаленіших, найвіддаленіших куточків поспішають всі до родинного столу, щоб скуштувати смачну кутю. А вже далі у нас пішло Різдво Христове. І ось тоді на столі з'являється все, як кажуть, що душі угодно. Зголоднівші накинулись на ковбаси, сальтісони, круп'янки, кров'янки і різні страви, приготовані господиною до святкового столу. От тут уже, звичайно, хтось міг не втриматись, бо ж були і напитки теж такі, знаєте, і заміцненькі. А для того, щоб не сп'яніти, всі ви знаєте, ми брали капусточку і, бодай, листочок капусти, бодай, один листочок капусти – або салат, який приготувала господиня, з'їли, а можна навіть і так, похрумтіли капусточкою для того, щоб не сп'яніти. А якщо вже сп'яніли, то тоді вже треба, звичайно, шукати капусту квашену. Вона не втратила нічого. Всі вітаміни там навіть активізувалися, і капуста допомагає людині налагодити шлунок, роботу всієї травної системи, якщо навіть її перенавантажили тими смачними наїдками. Капустяний сік тонізує шлунок, лікує печінку і ще дає швидке дуже витверзення. І таким чином свята проходять, не обвантажуючи людський організм, і людина знає, як треба себе поводити, що треба вживати для того, щоб свята проходили без рецидивів тих захворювань хронічних або без хронічного такого навантаження і якихось неприємностей в організмі. Кутю готували наші предки, та й ми навчилися, що найперше із ячменю. Ячменева кутя. Ячмін обдирали і готували із нього кутю. Тричі на рік, та й не тільки тричі на рік, а й частіше господині готують. Кутю готували, традиційна страва, готували ось саме з такого цільного ячменю. Але ж, окрім того, готували впродовж цього року каші з ячменю. Готували супи, адже ячмінь дуже добре лікує верхні дихальні шляхи. Якщо хтось застудився, якщо там було запалення, бронхіт або навіть запалення легень, і пролікувавшись антибіотиками, а це треба було обов'язково звернутися до лікаря, якщо було запалення, пролікуватись антибіотиками чи іншими ліками, які порадив лікар, а не долікувавшись,
якщо хтось не долікувався, залишився там застій. І ми тоді беремо ячменеві відвари, вони дуже добре обволікають, м'які, приємні, обволікають всі верхні дихальні шляхи і заспокоюють запалення. Якщо там щось залишилось, то ячмінь допомагає видалити все. Дуже просто і дуже легко. Ячмінь споживали наші пращури, бабусі, прабабусі, для того, щоб бути здоровими. Завжди ячменеві страви готували тим, у кого була тяжка хвороба, наприклад, онкологія. Для того, щоб швидше поставити людину на ноги, давали ячменеві супи і варили із ячменя кашу. Ячна каша, кажуть. Але щоб підсилити дію ячменю на людину, з нього робили солод. Ну, ви, мабуть, знаєте, як зробити солод. Треба взяти ячмінь, насипати в посудину, залити водою, але залити так, кип'яченою водою, залити так, щоб вода ледь покрила зерно. Закрити, поставити в тепле місце і під серветку заглядати, чекати, аж допоки проклюнуться малесенькі білі росточки із кожного зерна. А на це піде 24 години, тобто добу. Треба чекати, поки проклюнуться, немовби із яйця, курчатка, проклюнуться оті росточки. Ось саме і пора тоді мити той ячмінь або зерно інше, мити його, просушити або просто підсушити, перемолоти, і вже можна варити супи і каші. 2 столові ложки на склянку води. Але води треба брати такої, знаєте, кип'яченої. Отже, вилити склянку води у каструлю, чекати, поки вона закипить, і в ту киплячу воду покласти 2 столові ложки ячменю. Але такого ячменю, який вже змолений, який проріс. 2 столові ложки. Ми ось теж пророщували ячмінь. Ось, подивіться, отут показано пророщий ячмінь. Але такий не годиться. Ми вже не догляділи, і росточки цього ячменю стали не 1 міліметр, а набагато більші. А ось цей – це зерно. У нас, бачите, уже зазеленіло. Якщо якась господиня, не знаючи про те, яке треба брати зерно, з якими ростками, вона може навіть отруїти тих, кому приготує якусь вечерю із такого пророслого зерна. Чи це ячмінь, чи це пшениця, або ж якесь інше зерно. Ось такі ростки, вони вже отруєні. Їх треба залишити. Нехай вони виростуть і будуть отакі зелені. Який красивий букет зимовий. Хіба можна порівняти його з чимось? Адже коли подивишся на це проросле зерно, на оці сходи зелені, тоді згадується весна, згадується літо. Ці ростки теж ми можемо використовувати, але сьогодні йдеться про ті страви, які ми можемо готувати на сьогодні взимку. І росточки треба брати 1 лише міліметр. Подрібнити і з ячменю можна готувати такі страви, які запобігають онкологічним захворюванням. Страви, які допомагають людям, хворим на цукровий діабет, понизити цукор. А ще ячмінь наші предки використовували для того, щоб була фігура стрункою, гарною. Жінки всі знали, якщо поповніла, а їж суп, кашу із ячменю, із ячної крупи. Або готуй кашу із пророслого ячменю. Ячмінь має таку речовину, яка подразнює слизову оболонку кишківника і не дозволяє засвоюватись там ті продукти, які дають якраз і надмірну вагу. Отже, працює нормально кишківник, нічого не залишаючи зайвого, виводить все із організму. І тому, звичайно, а людина не те, що худне, вона просто тримає ту вагу, яка їй природна. Ви знаєте, що коли поповніла людина, то їй важко якось і дихати, і ходити. Так ось ячмінь.
допоможе вам. Ячмінь лікує нашкільні захворювання. Не лише печінку, шлунок, підшлункову залозу, кишківник, а ще ячмінь допомагає людям позбавитись таких захворювань, як псоріаз, екзема, висипи на шкірі. Бувало так всього давнину, коли діти покривалися струпами. І що ж робити? А не було тоді так багато мазень, не було засобів якихось інших. Знали люди трави, користувалися травами, але взимку, коли підеш і куди по ту траву? Звичайно, треба вдома шукати щось. Робили солод із ячменю. І 0,5 кілограма такого подрібненого солоду заливали водою кип'яченою, настоювали. І потім, процідивши, можна прокип'ятити десь 5-10 хвилин, а потім дати настоятись, проціджували і виливали у ванну. І купали дитину. І дитина після такої ванни очищалася. Всі струпи сходили з шкіри. Вона, дитинка та, була така рожева, чистенька, ніби щойно народилась. І ніякої хвороби в неї нема. Звичайно, дітям давали їжу, тобто кашу. Навіть породіллям, для того, щоб у них було більше молока, давали ячменеві відвари. А дітям, якщо не було у мами молока, то підгодовували ячменевими відварами. Тоді і кишківник працював нормально. Звичайно, коли не працював шлунок нормально, чи були закріпи, то тоді шукали рис, але рис нам, він трошки не підходить. А ось ячмінь дуже добре усуває і закріпи, і проноси, тому що нормалізує функцію травних залоз і кишківника, пом'якшуючи його, роблячи його таким, знаєте, здоровим і працездатним. Ось саме так. Із ячменю наші предки готували страви. А знаєте, сьогодні питають, що ось геркулес – це ячмінь? Ні, це не ячмінь. Це геркулес – це овес. Бач, як гарно можна розпізнати. Оце пластівці, ті, які із вівса. Вівсяні пластівці – те, що ви робите кашу. Звичайно, дуже легко господині приготувати ось такі розпластані пластівці. І часто, навіть використовуючи оцю швидке приготування, господині часто дають їжу таку і своїм маленьким дітям, і чоловікам. Але каші такі чоловікам не треба давати часто. Якщо там один раз на тиждень, то це можна. І дітям теж. Тому що від вівса не тонізується шлунок, а навпаки розслаблюється. Розслаблюється, опускається. Додавайте до такої каші. Або ж щось тонізуюче. А тонізуючи – це цибуля, сира цибуля, або ж хрін, або гірчицю, або щось таке, що протонізує чоловіка. Отже, я думаю, що зараз ви широко користуєтесь зерновими такими культурами, як пшениця, ячмінь, овес, гречка, пшоно, то треба, щоб ви все досконало знали, як готувати страву, як її подавати до столу, коли її вживати і саме з якою метою. Я бажаю, щоб стіл ваш був багатим, смачним і цілющим обов'язково, бо ж треба, щоб всі в родині були здорові. Бо саме цього і бажаю вам я, ваша Наталя Земна. Тож, до наступної зустрічі! Передплатні видання. Газета «Зелена планета земної». Індекс видання українською мовою 99625, російською 99400. Брошура «Золотсвіт. Бібліотечка». Індекси українською мовою 49878, російською 49879. В Харківській області працюють здравниці земної «Зелена планета». Місто Валки, вулиця Карла Ліпнехта, 6. Місто Харків, вулиця Полтавський шлях, 123, вулиця Червоноармійська, 8/10Б, вулиця Пушкінська, 59.